Я хочу згадати подію тижневої давнини, коли відбулося засідання Комітету з питань транспорту і інфраструктури за участю заступника міністра внутрішніх справ Катерини Павліченка. І, зокрема, ви говорили про безпеку дорожнього руху під час планування та забудови територій. Поясніть, а що можуть зробити депутати вже зараз, коли кожен двір, хоча періодично, коли виникали пожежі до повномасштабного вторгнення, ми говорили про те, що кожен двір в Києві в інших містах – це, по суті, окреме князівство зі своїми умовними золотими воротами без доступу для швидких і пожеж. Отут зараз що може помінятися? Ви, по-перше, сказали, що документація тепер буде вестися щодо будівництва, а от щодо планування дорожнього руху і у дворах, зокрема. Як це можна поміняти? Дивіться, йшлося про те, що ми повинні прописати до переліку пунктів, які обов'язкові для того, щоб отримати і затвердити детальний план території, мають бути прописані правила безпеки дорожнього руху у дворі. Ну, тобто, мають бути враховані всі можливості людини, як вона має заїхати, як вона має виїхати, який має бути паркінг, яка територія виділяється дитячому майданчику, наскільки це буде безпечно. І на комітеті з цього приводу були різні дискусії. Зійшлися на тому, що тези правильні, єдине, що, щоб уникнути певних якихось корупційних моментів, треба просто чітко прописати вимоги. Тобто ми прописуємо певні вимоги, і згідно них, як в містобудівних документаціях, ви знаєте, є норми. І людина чітко розуміє, з яких норм вона дотримується, і те ж саме має стосуватися безпеки дорожнього руху. Тому зараз він доопрацьовується в цих технічних моментах. Бо повірте, якщо не вказано, скільки, яка площа має бути виділена для кожної частини, чи паркування, чи безпечного виїзду, які знаки мають бути, це все є теж способом певної маніпуляції. Тому я особисто підтримую те, щоб це було. Я говорила з великою кількістю архітекторів, в тому числі, які проєктують різні будинки. Вони теж за. Єдине, що просила, щоб це ми чітко прописали, щоб не було ніяких маніпуляцій. Але одна справа пропишуть депутати. Але одна справа, пані Оксана, пропишете ви депутати, а потім на рівні виконавчої влади і на рівні того, хто це буде контролювати і до кого ми, як скаржники, зможемо звертатися. Теж треба, щоб було чітко все і зрозуміло, особливо для активних городян, щоб ми розуміли, як цими правилами користуватися. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, розповіла нам про те, які зміни готуються щодо безпеки дорожнього руху від законотворців.